В обласному центрі з'явилася чергова велопарковка. Встановили її в парку імені Чекмана. Пришвартувати свого двоколісного до неї можуть одночасно 8 велолюбителів. Вона дуже зручна, можна закріпити велосипед за раму, за колесо і дуже безпечно. Проєкт встановлення правильних і зручних велопарковок у Хмельницькому стартував цього року. За планом, у 2016-му має з'явитися близько 30 нових паркінгів. Нині в місті вже є 50 місць, де можна залишити свого залізного. Додаткові велопарковки поставлять у місцях найбільшого скупчення людей – біля навчальних закладів, медустанов і магазинів. В першу чергу це для міста, щоб створити в місті зручну велоінфраструктуру, і щоб ще більше зростала кількість велосипедистів, щоб велосипедист не тільки поїхав десь, покатався у дворі чи в парку, щоб він міг зручно доїхати до магазину, залишити велосипед, зробити свої покупки і приїхати додому, щоб мог поїхати на навчання і не боятися, що хтось може пошкодити велосипед. Планують створити у Хмельницькому і школу велосипедної мудрості. В планах є створення проєкту «Школа для велосипедиста». Там будуть навчати від азів користування велосипедом, тобто як обрати велосипед, як його підготувати до виїзду, як вдягнутися в темну пору доби, що повинно бути на велосипеді. І вже подальші заняття будуть до більш складного, тобто як долати перешкоди, як збиратися на гірки, як спускатися з гірки, як заклеїти камеру, мінімальний ремонт провести. Навчатися в школі для велосипедиста зможе безкоштовно кожен охочий. Чи користуватиметься попитом такий проєкт серед населення, покажуть результати опитування, яке нині ведеться в соцмережах. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.